Дивлячись тільки що про Лунало, ви, мабуть, знаєте, що її створив Микола Леонтович, відомий композитор. І взагалі-то пісня, вона це щедрівка, і вона, ну, ми знаємо її також як колядку, так? Тому що завдяки американцям, в принципі. Але ж це щедрівка, яка лунала там напередодні Нового року, який був навесні. Ну, тобто, тому і прилітає ластівочка, як перша рання ластівка. І я не готувалася, якщо чесно, просто все, що я пам'ятаю. І він цю аранжировку свою протягом 20 років, декілька було редакцій. І вперше її виконали у 1916 році капела студентів, яких він навчав. І насправді, ну, всі, хто... аудиторія, ніхто не знав, що це його аранжировка, що це він композитор, бо всі його знали як педагога, як викладача. І, ну, всі здивувалися, він дуже був скромний, його тільки наприкінці позвали, щоб... і насправді він був з давнього роду, це був рід священників ще з початку 18 століття. І це всі... він теж мав бути, стати священником і навіть навчався, але все одно вже під час навчання зайнявся музикою і став викладачем саме музики. І цю хорову капелу саме з Щедриком направив на гастролі Сима Петлюра. Але з іншим керівником, я, на жаль, забула прізвище, дуже відоме теж. По одній з версій Леонтович сам зняв свою кандидатуру, коли голосували, щоб саме цей керівник поїхав замість, ну, може не замість нього, може вибрали все одно того, да, ми не знаємо це. І, ну, вони поїхали, вся Європа оплесками вітала і потім Америка, але ми знаємо, що його вбили в січні 21-го року, якщо не, ну, не помиляюся. Він не дожив до цього, прям ажіотажу, коли який зустрів Щедрика в Америці, коли зустріли. Бо в Америці, та, от, цього року був ювілей, 5 жовтня 22-го року, він вперше пролунав у Карнегі Холл, і цього року повторили це у Карнегі Холл знову хоровим виступом. В Америці вже в 37-му, але я можу помилятись, переклали на англійську мову і вже як колядку. Тобто Carol of the Bells, перекладач почув саме такий передзвін в мелодії і переклав вже як колядку, і тому ми знаємо, що напередодні Різдва співають. І вже знаємо з багатьох фільмів зараз, в різних аранжировках, мабуть, всі переспівали чи переробили. Що ще я хотіла з цього проводу сказати, вбив його чекіст. І, звісно, радянська влада казала, що це якісь петлюрівські розбірки були. Але ми знаємо, що це чекісти, скоріше за все, тому що він був членом синоду автокефальної церкви, і, ну, яка мала вже владу таку, і він був значною особою в будь-якому випадку. І, ну, так, і він писав також багато, ну, духовних, літургійних, так, мелодій, яких ми зазвичай не знаємо. Ми знаємо Щедрика, Дударика, які такі цивільні, не релігійні. Але насправді він спеціалізувався в духовній музиці. Так що так. Ну, мабуть, все, тут ви знаєте. Але треба. А знаєте,